Привіт, друзі! Хочу познайомити вас сьогодні зі скульптурними зображеннями прославлених князів Київської держави. Серед них є статичні та динамічні. Я особливо люблю дивитися на твори, які передають пластику, руху людського тіла. Знаю, що це чудово вдавалося французькому скульптору Огюсту Родену. Він один із засновників імпресіонізму в скульптурі. На основі духовної спадщини давньої Греції Рене Франсуа Огюст Роден створив з мармуру ліричну скульптурну групу «Поет і муза». До музи, це, мабуть, ерато, муза любовної поезії, зображеної у вигляді прекрасної юної дівчини з довгим густим волоссям, притулився поет, юнак атлетичної будови, зосередженим у духотворенним обличчям. Муза надихає поета, щемить, і з його вуст полинуть перші рядки ще нечуваних геніальних віршів. Який з переглянутих творів мистецтва сподобався тобі? Ще в далекі доісторичні часи у людей виникало бажання відтворювати навколишню дійсність в об'ємних формах, використовуючи різноманітні матеріали – глину, дерево, кістку, камінь. За допомогою різних прийомів ліплення, вирізблювання та висікання – скульптори навчилися передавати особливості об'ємної форми, будову тіла людей і тварин, відтворювати за допомогою пластичних засобів рух, надавати зображенням духовного змісту, передавати різний настрій та й найглибші переживання. Досконало навчилися зображувати рух скульптори стародавньої Греції та Риму. Саме вони відкрили засіб підкреслення експресії руху, зображуючи момент, коли один його етап переходить у наступний. Традиції реалістичного мистецтва античності продовжували та розвивали майстри епохи Відродження. З часом мистецтво скульптури набувало нових рис, змінювалася його образна мова, але й у наш час цінується вміння творити образи, в яких краса людського тіла підкреслюється експресивністю і рухом. Юним скульпторам, які бажають виліпити фігуру людини, необхідно пам'ятати про особливості пропорційної будови людини, підмічати характерність положення всіх частин людського тіла під час руху.